законом передбачено розгляд питання тим непрацездатним особам, які претендують на призначення пенсії в разі втрати годувальника, повернення за 12 місяців по тому. Тобто розглядаємо, в які строки вкладається особа, яка подала заяву, відповідно, або до силовиків, якщо вони готують матеріал, або до нас, якщо вже є пенсійна справа. Якщо, звичайно, грошове забезпечення збільшили в обороні і воно є вищим, ніж те грошове забезпечення, яке є за матеріалами справи, то треба розглядати цей варіант і призначати збільшу цього грошового. На сьогоднішній день Пенсійний фонд України заключив договори з 28 банками і право пенсіонера майбутнього або навіть і того, що вже отримує пенсію, виплата пенсії не тільки через Ощадбанк, а саме через ті банки, з якими заключили договори Пенсійний фонд. Якщо людина пішла працювати у цивільну організацію і в нього є дитинка до 18 років, то він зобов'язаний надати нам виписку з наказу для того, щоб ми з наступного місяця, коли він пішов працювати, припинили виплату надбавки на утримання. Це єдиний момент, що стосується працюючих на сьогодні. Якщо ми розглядаємо тих осіб, які пішли служити по мобілізації сьогодні, наприклад, то стаття 2 передбачає виплату пенсії їм, не зменшуючи, крім, знову ж таки, надбавки на утриманця. Якщо він пішов служити, то надбавка на утриманця з наступного місяця виплачуватися більше не буде. Але пенсія, згідно з статтею 2 закону, буде продовжуватися виплачуватися. Цей пенсіонер військовий повинен подати, або якщо за контрактом він пішов служити, то копію контракту до матеріалу пенсійної справи, або довідку, або військовий квиток, копію військового квитка, де буде зазначено, що людина проходить службу по мобілізації на даний період часу. На сьогоднішній день всі ці люди, які звільняться з військової служби, вони підуть до силовиків. Чому? Тому що там є особова певна справа, вони розглядають підрахунок вислуги років. Ми знаємо, що Міністерство оборони підраховує вислугу років кожного пенсіонера, тобто треба до уваги взяти попередній розрахунок вислуги років, який вже був в матеріалах справи, і наступні роки служби, які хлопці пройшли. Тобто, відповідно, коли нам нададуть новий пенсійний матеріал на перерахунок пенсії, ми прорахуємо і будемо виплачувати більший розмір. Якщо ми беремо до уваги пенсіонерів МВС, там є спеціальні звання. Якщо ми беремо пенсіонерів СБУ, Міністерства оборони, це прикордонники, то це є військові звання. І звертаючи увагу на справу пенсіонера МВС, у нього буде змінена і посада, і звання, і відповідно він дає згоду на майбутнє, на всі масові перерахунки з постановами Кабінету міністрів за останньою штатною тою посадою, яку він займав в обороні. Тобто вже до уваги те, що він був підполковником або полковником, в Міністерстві внутрішніх справ з певною посадою до уваги братися не буде. Бо ми йому проведемо перерахунок як рядовому з певною посадою по Міністерству оборони. Якщо справа була призначена після 1.3.2018 року, то я зобов'язана взяти до уваги постанову 704. Вона на сьогодні є основною по визначенню грошового забезпечення для силовиків. Значить, якщо призначення після 1.3.18 я візьму календарні місяці за матеріалами справи, ну і плюс ті календарні місяці я буду брати до уваги, котрі він прослужив ось буквально зараз уже після призначення пенсії, але в новій силовій структурі. А якщо пенсія призначена до 1.3.18, я знову керуюсь постановою 704 і зобов'язана тільки до уваги прийняти ті місяці календарні, які він служив, починаючи з 1.3.18.